Друзі, всім привіт! Сьогодні, доброго дня! Сьогодні з нами нова людина, комусь нова, комусь не нова, але як би воно не було, як звати? Славік. Славік. На якому авто таксуєш? На якому? В основному Шкоди. Да. Я так поняв, це в тебе оренда Шкода Фабія. Так. 1,4 газ-бензин з розходом 8,5-9 по місту. Ну, ще в тебе є своя машина? Так. То яка вона? Шкода Октавія Тур. Який? Ну, вона на бензині, 2001 рік. 2001 рік. Да. А на бензині який розхід взагалі? 9 місто. І десь 5,5. Плотне місто чи свободне? От неділя, наприклад, і будній день? Якщо ні, взагалі, якщо плотне. А якщо, типу, субота, неділя, то десь навіть менше там. Менш. 8? 7? Ні, 8. 8 з чимось, так. Да. Угу. Десь так. А розкажи, як ти попав взагалі в таксі? Та як попав? Закрилась фірма там, де працював 7 років, будівельна. Отак і попав. Ну, це якщо казати про крайній період, типу, вже період війни. Ну, якась об'яла в газеті, чи що, чи як? Ні, ні. Ти знав, як попасти? Я раніше колись просто працював. А, да. Поняв. Ще коли працювали на раціях. Серйозно? Так. Да. То коли ти можеш про рації розказати? Ну, чи так? То треба робити окремий ефір. От. Але, так, да, було діло. Прикольно. О. Ми ж хотіли, да, народ, щоб нам хтось розказав про рації, про ці всі антени, коротше, накальонні. Було, знаєш, да, і тому, накручені то... там вони були, да, і так. Бо я, типу, ну, не заставши цей час, я на агрегаторі починав, такому як Uber. А ти взагалі на яких агрегаторах катаєшся? Ну, раніше була то така в свій час досить звісна чи популярна, можливо, таксі Форсаж. Так, чув таке. Ще тоді якісь там. Так, там були 3 сімйорки, 3 п'ятьорки, да, там, да, і так, да, далі. 06-та, да, служба, це були самі такі центрові в нас в місті Вінниці. Ну, а зараз? Зараз уклон Болт. Uber ні? Ні. Ні. А цей 838? Навіть не скачений. Чогось. Не зареєстрований, нічого. Ні, ні, тобі ні, просто ні. Болтає, уклона хватає, так? Да? Так. Угу. Ну, прикольно. В принципі, да, роботи, да, хватає на цих двох агрегаторах. В Вінниці. Так. А скажи, яка в тебе ця освіта? Не закінчена вища. Це що значить? Не закінчив універ. А я хай на яку спеціальність поступав. Мається на увазі, яка будівельна професія по цьому? А, по будівельній? Так, да, будівництво цивільних об'єктів. Угу, зрозумів. Скажи мені ще по здоров'ю, тобі от важко цілий день сидіти за кермом? Ну, типу. Та я думаю, любі людині буде важко. Тільки там, типу, кому років, типу, 20, то там буде цей. А так. На що саме більше страдає? Шия, може, поперек чи щось між лопатками. Щось для цього робиш, там, може, ходиш, розминаєшся. Дома вправи роблю. А цей, а так, за кермом, то що? Ну скільки ти годин працюєш взагалі десь? Від 6 до 10. Як йде робота? Від 6 ранку? Ні, взагалі, від 6 годин робочий день. А, все, да, від 6 годин до 10. І в різний час? Чи в тебе є якийсь графік такий? Ну, в основному зранку. В основному зранку. Це що, з 9 до 10 бойових? Ні, десь, я поняв, кожного різне поняття ранку. Зранку, до обіда. Ну, зранку до... це як? В 7, в 5? В 10 часов. Ні, десь... З 7-ї, з 8-ї, плюс-мінус. З 7-ї, з 8-ї? Так. І що? Бо некоторі плюються, кажуть, що пробки, я не хочу катати, а тобі норм, так? Да? Ну, типа 8. Нормально, тому що, виходить, часто зранку йдуть закази з коефіцієнтами. Ага. Воно перекриває нормально. Угу. Тобто стоїш в пробці, знаєш, за так, що стоїш. Так, 100%. 1,5, 1,8 деков. Угу. Можна вести. Ну, а ти тако, як таксував колись, таксуєш зараз, то ти вже всі дорожки, мабуть, да, знаєш в Вінниці?
Ні, всі я Вітя не знаю, но в мене є коріш, він вже давно не їздить, то він реально їздив, чекай, скільки, чи 8, чи 10 років, типу, фактично без перерви, то він знав, ну, і ці тупіки, і перші провулки оці, що йдуть в цих приватних секторах, ти поняв, і різні там вулиці добрих сусідів там і так далі, тобто без питань. Да, да, да. Я про себе такого не можу сказати, бо ну, багато вулиць, не знаю. Ну, хоч тим трошки... більше назви помінялись, ти ж сам знаєш, да, да, о, то це, звісно, трешак буває. Но, ну, трохи знаю, звісно, трохи знаю. Розкажи, типа, чим і де ти харчуєшся в переривах? Може, додому їздиш там? В мене буває, якщо йде в мою сторону заказ, то я заїжджаю додому. Ну, це не часто. В основному місці перекус. Просто де ти є, забіг в магазин, щось там вицепив собі. Хорошо. З локацією понятно. Да. А що, ну, що приблизно завжди береш? Бо я грішу тим, що я забіг в магаз, якихось печенюшок таких легеньких собі набрав, соломки якоїсь, ще якоїсь фігні, ну, типа, ну, таке, да, знаєте, поняв, харчування, не щоб дуже закинути. Полезне. Не дуже полезне, бо думаєш, та ще час-два потаксую, та й дома вже нормально поїм. І, виходить, ні дома нормально я не їсти, бо нема часу, коротше, і от таку от фігню в себе закидуєш, а що, що, як ти до цього відносишся? Якщо чесно, теж печаль. Значить, цього. Тоже печенюшки якісь? Типу того. Ну, не капі. Дуже там. Це на печенюшками, да. Йолки-палки. Треба якусь... Ну. Раціон не дуже. Да, да. Не дуже. Всіх страдає це. Да. Не дуже. Кажу, як є. Таке питання. Куди ходиш в туалет, якщо приспічило? Ну, в основному торгові центри або заправки. Торгові центри, заправки, да. Так. Ну, в основному так. В принципі, нормально, щоб і рути. Ну, помити. Спасаю те інколи гаражі. Або вже, якщо ми кажемо осінь чи зима, типу, раніше темніє, то, типу, темна пора року. Ти поняв про що? Капець. Ну, там руки не помиєш, так що треба все-таки зайти заправку. Ці, салфетки, все присутствує, обов'язково, ти що? Поговоримо про пасажирів, а саме яку музику включаєш в салоні, якщо взагалі включаєш? Музика грає в мене фактично завжди, єдине, що не голосно. Грає або релакс, є така станція, або Kiss FM. Дуже рідко, коли просять виключити взагалі. Ну, типу, не то, що там іменно цю станцію, а просто кажуть, можна без музики. Все, кажу, без питань. Ти... А знаєш, я останнім погнали. Часом от, катаю Bolt і бачу людей, які, ну, в основному молодих людей, які заходять в машину, і видно, ну, видно у людей, зразу же так. Видно, що в них наушники. Або одягають машину. А що ти робиш, наприклад, з такими, ну, от людина зайшла, вона в наушниках. І ти якось приглушаєш музику, чи а ти я ж сказав зразу, що в мене музика грає не голосно. Ага, тобто, да. В принципі, вона там да, завжди не мішає, все, да, типу, собі, чи переписується з кимось, чи там, типу, дивиться якісь новини, чи там по роботі щось. А тут так само грає. Я ж кажу, коли просять, без питань, кнопочку нажав, відключив, погнали. То скажи, не є проблеми. А що робити, якщо у пасажира немає грошей ні на карточці, ні готівкою? Взагалі немає грошей. От приїхав, кошельок забув, телефон, нема ніяких там банківських приложень, нічого нема. І приїхав туди, де реально це не дом, типа, а десь якась така локація, де він не може ніде взяти грошей. Дзвони родичам і ті з карточки скидають. А нема в нього, виходить, телефону. Телефону, як? Так, не, з мого дзвону. Не помню номер. Ти, ну, от така ситуація. Усложняєш. Можна ще бо що? Бо ж може таке бути? Чи було в тебе таке взагалі? Ні. Хіба що... Просто як би ти вийшов без цієї ситуації, мені цікаво. Щось може лишити і, типу, на роботі взяти, піти, чи там цей.
Чи так само, як його, щось лишає з речей, ну таке щось нормальне, і йде на роботу чи додому, бере кошти, чи там телефон, ну не знаю, в принципі рішав, постійно рішали такі питання, так щось не стикався так, щоб цей. Ну, бувало, ну там, типу, що на карті не було, то дзвонили там чи дружині, чи там комусь з родичів скидали, подивились, кошти прийшли, все, до побачення. Я поняв. Такого плану якось. А що робив би, якби пасажир заснув, п'яний, а ти вже його привіз додому? Він не хоче виходити, поняв? Він тупо спить, коротше. Тупо спить, ти його будеш. Він, ну, не може, по-перше, спати. Я вечірнє і нічний час я ніколи не возю. Це перше. Але ж колись возив, і були в тебе такі ситуації, як ти виходив? Друге, це... Друге. Ну, в принципі, спочатку, типу, починаєш там будити. От. Типа, ну, оу. Типа того, да. А так взагалі, якщо дивишся, що там, як під'їжджаєш на заказ, дивишся, що в хламіну, то там відбій. Ти знаєш, що буває таке, що ти вийшов на весілля, все гарно, сів в таксі, і тебе трошки пригрузило, і ти вже потім не можеш встати. Розморило, То якби це не варіант не садити, знаєш, таких. Бо він може Ні, бути я кажу, плох. Що, ну, є, що вже ізначально видно буває. Тобто, коли ще, типу, подаєш машину. Ну, ти, ну, типа, ну, він, от ти сидиш за рулем, а він ззаді. І він, ну, не міняє йому взагалі, він тебе не чує, поняв? Що ти виходиш з машини, йдеш до нього з боку і, типу, аж тако шарпати його будеш? Чи як? Ну, бо я би шарпав би, якби він дійсно там через 3 минути не чув мене. Ну, я поняв. Шарпав би когось? Чи далі що б ти робив? Ні, ну будив би, звісно, будив би. Типа, оу, вставай. Типа, да, друже, приїхали, все, кінечне депо. Якось так. Не знаю. Якось так. Ну, а він не виходить. Тоже хороше питання. Типа, щоб, ну, можна було б дзвонити, але кому, як, наприклад, він викликав, чи... У мене просто таке було, я реально минут 7-8... Я поняв. З ним удохкався. Ну, звісно, будеш, я знаю. Там, якщо, типу, приїхав вже до будинку, то там... І, типа, ти його будеш, і заодно молишся, щоб він розтуплився і вийшов, що? Ні, і підходиш, якщо, типу, приватний будинок, то, типу, в ворота постукав, щоб там же чи дружина, чи родичі, чи батьки, типу, мабуть, теж його розчехляли. Ну, як варіант. Ну, короче, якщо це, все. Да, ти ж поняв, це я ж не кажу про багатоквартирний будинок. Все, а я поняв, що ти будеш його возити просто з собою далі. Так, звісно. Ну, бо в тебе немає дійствуючого способу. Просто я один знаю точно, який би подійствував. Ну, ти не бачив інтерв'ю кажу, з Вєтелем? Да, бо... Не бачив, ні, да? Ще не дивився. То я тобі розкажу, бо ти геть не знаєш. Да, бо діло в тому, що це, я ж кажу, що я так, ну... Не возив таке время. Короче, підходиш до пасажира, такого, щоб він типу на тебе подивився, розчехлився, і кажеш йому: "Єба, ти що, встявся чи що?" І в 90% людей зразу вже йде якась така перемичка в голові, що вони тупо починають мендушитися, короче, вставати, щоб не сидіти обіцяти. Да, я понял. Нічого собі. 90% людей встають і тупо починають мельтішитися, короче, я понял. Пропадає сон. Пропадає сон, все, короче, в них активація мозга. Може. Когнітивні способності плюс, щоб оце не сидіти, короче, обіцяти. Да, я понял. Ну, як варіант, не знав. Да. Щоб просто не тратити час, поняв? Я поняв. Не знаю. Возив когось з пасажирів безплатно? В якому сенсі? Ну, не знаю навіть. Якісь можуть такі ситуації бути, там якась бабулька може з паличкою, там до тебе їлі до машини дійшла. Чи може... воєнних, наприклад. Багато хто із людей... Воєнним я знижки роблю. Знижки? Да. А як воно проїсходить? Типа... Спонтанно. Тобто,
З госпіталя везуть, чи в госпіталь, чи там кажеш, неважно, чи з вокзала. Ні, в кінці. Там, наприклад, 120 гривень до оплати. Кажу, там з вас 80. Ага. То есть, блін, кстати. От і є все. Багато просто людей, хто не хоче, поняв, типу, щоб в нього поїздка була безплатна. От багато хто з воєнних таке, да. Не хоче, щоб поїздка була безплатна. А знижечка це приветствується, да, питань нема. Знижечку собі, це власну чисто знижечку, оп. Своя ініціатива. Типа на бенз взяв, типа і все. Типа не попав ні на що, і типа знижечку зробив. Да, кстати, сяв, ти нормальну тему, ну, типа. Навіть просто думаю, не говориш, тут... ні, яка з вас отак от. Папка показала мені, навіть не говориш там знижка, не знижка, мені показало так, все. Ну, ну да. Якось так, коротше, да. Кого? Своїх, свого посілка підвожу. Ні, ну це, понятно, да. Я говорю по агрегаторах яких. А, я хочу. Бо так то можна... Так, я знаю. Жінку можна безплатно повозити, це ж не то, що знаєш. Да, да, да. І то можна брати пару раз грошей. Яких потім їй і досиш, типу, да? Да, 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 так. Такі питання, звісно, інтересні. Були випадки, коли предлагали розрахуватись натурою? Ні, в мене не було. Я ж кажу, що... Навіть тоді, коли трошки молодший був, і оце таке... Я не возив такі, ну, таке время, коли це... Ну, там вечір був, типу, ти поняв. Ну, вечірнє время, но в мене не було. Все. Серйозно. Це щоб Таня тебе не цей? Ні. Просто? Кажу, як є. Ладно, я потім тебе спитаю, коротше. Бо по-любому ж в кожного таке було. Ні. Серйозно, ну давай далі, бо ж у нас же, блядь, время робочі. Саме більший чай. Нормальний. Там цифри були нормальні в плані того, що більші навіть, чим поїздка були. Тобто, чим сума поїздки була. У мене так само, да. От. І причому, да, і причому це було не один раз. Тобто, попадає. Саме... Може закрити цю собаку, блін. Саме часто... хто кидає з пасів, це 10-30. Чай, от, а рідше вже там від 50 до 100. Ну, і ті чайові є. Ну, і менше, і більше. Це якщо в общем про чай, а так, а найбільший це десь що, 100, 150, 200? Ну, ти просто сказав, що більше, ніж поїздка, а цифру ти не помниш, так? Да? Бо більше, ніж поїздка, знаєш, поїздка могла бути 60 гривень. Ну, там, а вони тобі оставили 70, ну, і типу це більше, ніж поїздка. Давай, щоб без громких таких великих заяв, типу 100 поїздка і 100 чай. От. Тобто 100 чай? Да, тобто дорівнювало цьому я поїздки. Понял. Чаюх. Ну, рідко таке буває, да, но... У мене чай був 500. Получається, ні, 700. П'ятихатки в мене 200 було. Поїздка була і 700 він мені дав. Я поняв. Це круто, це но... Да. Ні, в мене такого не було. Бувало, що просто, я ж кажу... Одні із останніх таких запитань залишилися. А що саме більше подобається в таксі, так, в общих чертах? І що саме більше бісить? Подобається в самому, в самій роботі? В цій праці, так. Да. Ну, типу... То, що завдяки цій роботі ти буваєш в місті, в таких місцях, в яких не був 40 років до цього, і після цього ще б не був би 60, напевно, чи там 100. Но благодаря тому, що є виклики там в різні приватні сектори там і так далі, то ти в цих місцях типу буваєш. От. Це, можливо, одне з, бо, ну, реально, є в таких вуличках, їздиш, що там, ну, типу, ніколи не був, і навіть не знав, що вона там є, та вуличка, там, і так далі, і так далі. Є такі вулички, от я таксую 5 років, є такі вулички, в які заїжджаєш, і в тебе в голові, а запам'ятав ти цю вуличку колись, може, років 3 назад, коротше, поняв,
І ти починаєш, що, типу, був? Що ти там був, да. І це, типу, ти туди заїжджаєш, може, другий там, чи третій раз, поняв? І таке чувство прикольне, що ти такий, ого. Ні, типу, так є взагалі, помню, що ти там не був. А я, розумієш? Ну, да, взагалі, да, і ти... Да. О, ну, як, в принципі, сам процес, то, що воно... хоча багато хто скаже, що це, типу, монотонна робота, але все одно, то, що воно... Типу, все в русі, в... Движення, як то кажуть, то от воно, ну, типу, нормально, що не на одному місці там, хоча, uh-huh. типу, сидиш, але все одно, типу, міняєш локації там і так далі, то воно... Мобільність, коротше, да, виходить. То воно за що цього, ну, нормально, тобто є цікаві люди, можна, типу, багато чого узнати від них. Навіть там за 5 хвилин чи за 10, коли там, типу, йде поїздка. Ну, таке, давай, питання таке, знаєш, типу, між питаннями. Може, я його сюди включу ще, бо це ж не такий недосконалий список питань. От пасажири часто говорять з водієм? Ну, ні, в мене ні. Я сам не нав'язую. Дивлюсь, типу, якщо вони мають якесь бажання йти на контакт поговорити, без питань щось можна і підтримати. Якщо ні, музичка і погнав. То тепер, виходить, з цього питання... Це плюси ми говорили, а там ще мінуси ти щось казав, да? Да, що саме більше, не то, що мінуси, а бісить іменно, реально бісить, коротше. Ну, коли дверми хлопають їм. І все? Ну ні, ну це так, то, що перше прийшло в голову. Коли дверми хлопають, то щось, ну, типа, ну хлопнула та й хлопнула. Ні, ну не скажи. Ну, машина да. орендована, наприклад. Ну, хлопнули. Ні, так, ми ж кажемо в загальному. Угу. От. Я що знаю. А то, що, коли, то, що не виходять, коли, там, не на ту точку да, йдуть. То, що, да, що ти... То тебе, ти що ти, от, да? Ну, тобі пофіг, типа, ну, 2 кілометра міняється точка посадки, нам ще дверима не хлопали. Понятно, ти як подавався там, типу, там 4 хвилини, ще там 2 чи 3 вистояв, і вони там ще дзвонять. Ще 2 хвилинки ми виходимо, то понятно, да. То ти не знаєш, чи ж воно бісить там все. Да, і коли, типу... 3 людини ззаді заходять через одну дверку. О, я кажу, а ти знав, типу, що чим вища категорія, яку викликають, тим менший шанс, що людина буде через одні дверки заходити. Вже починаючи з комфорту, не вже, сказав би. Вже люди... Ну, суддя по тому, що я возю, ну, понятно, там, я всі категорії не возю, але з того, що вожу, то... Тут чисто від людей залежить, мені здається, більше, ніж від категорії. Необучений, да. не типу, такий чоловік, він не буде визивати тобі бізнес. Я, коли, наприклад, не їздив, да, от, до війни, 7 років, ми з дружиною, коли сідали, я відкрив задню дверку її, вона сіла, закрив, обійшов з другої сторони, сів. То це треба ще жінки закрив. Пояснити, що ти відкрив для неї дверки, щоб вона сіла. А буває да. таке, що ти відкриваєш дверки, вона сідає, ну і в неї в голові одразу, а де ти сядеш? І вона починає сунутись, потім на ту сідушку. Ну, або сідав, типу, спереді, ну ти поняв, як варіант. Ну, дружина ззаді, або я спереді. Но, взагалі, типу, я про саму схему, що дружина присіла, ти закрив, обійшов, сів і поїхали. Да, тобто, ну, ніколи це не було цього, щоб шургатись там через весь салон. Такого. Оці всі мінуси, ну, знаєш, є дивись. Там, не є вихід, багато. Дивись, не виход, неправильна точка. Так, так. Там він не один оці мінус. Оці двері, потім да. гепати дверима, потім, коротше, що там ще може бути? Щось, не знаю, може якось чи воняти пасажир. Ну, типа. Курить, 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 дивиться, машина їде, тако бігом да, і перед робить, виходом, викидає, да. коротше, згоден. Сідає наперед і все, ти тупо не знаєш, куди дітися, коротше, це теж бісить. Туман. Знаєш, це 5 таких жорстких. Ну, вони є. То який самий жорсткий для тебе, от іменно, що саме більше бісить? Саме більше? Та вони з цих, що ти сказав, вони якби... Всі по-різному, не дуже. Вони в цілому видають той негатив, який йде від кожного з них. Ну ладно, я поняв. Ти не можеш рішити, який саме більше. Ну, наприклад, щоб я рішав, який саме більше мене бісить.
Ви, до речі, друзі, напишіть в коментарях, який із цих пунктів вас саме більше бісить, і, можливо, додавте свій. Щоб та потім... там їх є, Вітя, там... Ну, вони такі, знаєш, несущественні. От людина... То вони несущественні, але я ж кажу, в цілому вони за день дають. В цілому, так, да, але питання стоїть в тому, типу, який саме-саме більше, знаєш, типу, такий момент. Бо, понятно, що людина може заходити наперед і, типу, ногами по цьому, по порогу, типу, пройтись. Хоча ну вона да, сідає і... там в рибацьких сапогах і там, блін, 20 сантиметрів болота. Да. Блін, а зимою такі... там не обтрусити ноги, знаєш, від снігу. Ну, типу, того, так. Да. Та є, но саме є там... більше, щоб я вибирав, ну, навірно, що все-таки оце, коли не там мітку ставлять і починається оця їзданина і пошук. Бо тому що не там поставити мітку десь там в дворі, це тобі треба десь, може, виїжджати з двора, да, робити, наматувати якісь круги, так, ти так, тіряєш так немірено часу, навіть, може, так, більше часу, ніж коли вона там на 2 минути опоздала до тебе вийти. Тобто мітка, як варіант, мітка, да, це важливо, і вона дуже бісить. Є оці моменти, да, що ми переговорили. Саме, саме більше мене бісить. То вони дають. Хорошо, Сяо, скажи негатив. Тоді, якою була б порада початківцям в таксі? Починаючим, тим, хто хоче зараз прям влитись в цю професію, є своя автівка або є плани, може, по оренді, чи на відсоток, чи куди саме найкраще зараз податися, щоб іменно влитися, почати таксувати, або взагалі якісь свої думки по цьому поводу. Якщо є друга робота, йдіть на другу роботу. Якось так. Ну зараз тяжко. Ну тяжко. От, товариші поїхали. Як яким знаєш, теж тяжко. Да. Що тобі сказати? Ні, людина, да, людина, я зрозумів. Людина хотіла, хоче таксувати, все, вона рішила для себе, що вона хоче. І типа, що їй, ну, на які граблі не наступити, знаєш, якийсь такий совет. Не в плані не таксуй, блін, типу, взагалі не починає і так далі. А ну, щоб влилася, бо всяке може бути. Чого? Всі таксісти кажуть, не таксуй, а знаєш, може показатися, що не таксуй, бо нам нафіг конкуренти ці, коротше, так заходиш, буває, в додаток, це... куча водіїв вокруг. Так, да, я поняв. Ні, не із-за цього було сказано. Ну, що сказати, дуже велику роль, звісно, грає хоч мінімальне знання міста. От. Це є, тому що як би там не було, що там типу виставляють цю геолокацію там і веде там телефон, все допомагає, але треба знати, бо дуже багато розказують пасажири, що приїжджають водії з других міст, ну, хто переїхав сюди до нас, то, ну, трешак. Тобто, ну, це так, щоб коротко. Це то, що по знанню міста, я знаю ще, що сказати. Там багато насправді є нюансів. Так навскидку і не скажеш, знаєш, бо та як з тими відгуками, типу, що позитивне, що негативне. Що ще можна сказати? Знання міста. Ну, ставати, по крайній мірі, ну, на мій погляд, брати, попробувати, просто поїздити неділю, от, і чисто для себе поняти після неділі праці, типу, чи воно вам заходить, чи якісь там плюс-мінус якісь цікаві цифри там, ну, хоча б, щоб плюс-мінус розуміти, що до чого. Це так, то, що я думаю. Ну, мені кажеться, так просто не скажеш. Це треба, ну, трохи поїздити, там, можливо, не неділю, можливо, комусь треба місяць буде, щоб поняти. Бо, ну, багато є факторів, які, сам знаєш, впливають, як то кажуть, на результат роботи. Но сам факт, що в будь-якому випадку треба пробувати.
А там час покаже, чи воно ваше, чи ні. Чи, типу, можливо, комусь буде удобніше йти на доставку там, чи на машині, чи на скутері, наприклад. Так, да, до речі, да. Я б советував би людям, чи... які хочуть таксувати, попробувати себе да. просто в уклон доставочки. Тобто воно набагато менше по стресу, ця по робота, нервам, да, по нервам, по плотності, от, по маршрутам там, і так далі, воно легше. Ніхто вас не підганяє по часу да. так жорстко, як... І ви поймете просто... Плюс-мінус, хоча б, що представляє собою праця в таксі. Їзда по місту. Да. Все, ну. І чи воно, типу, вам треба чи ні. От. Тут, мені кажеться, поки сам не попробуєш, доти не скажеш. Там можна давати цих порад хоч, там, як то кажуть, 20. О. Але поки сам ти не пройдеш, не поймеш хоча б якийсь певний період невеликий, то мені кажеться, ти сам для себе не рішиш. Отак я тільки що подумався, останній вопрос буде. Як ти відносишся взагалі до оцих от гонок, коли ти. Коли тебе просять, а можна типу швидше, там я доплачу? Як ти відносишся до цього? Та як, стандартно. Ми всі їдемо по тим самим дорогам, що і. Просто людина, яка просить це, вона не розуміє, що типу, якщо звісно. Навігатор пише 18 минут, то максимум 100%. 2 минути ти виграєш. Я взагалі, коли везу на ЖД вокзал, чи на центральний автовокзал, чи на любий з авто чи ЖД вокзалів, я зразу запитую, скільки у вас хвилин до відправки вашого транспорту. І бабулька така, бля, сімочки везе здавати, така, що? Ні, я питаю реально. Тобто, якщо, наприклад, зараз там 11 година дня, і вони там на 11.10 чи на 11.15 хочуть попасти на ЖД автовокзал і їхати через, грубо кажучи, все місто, то я зразу кажу, що ви можете відміняти поїздку, бо мене ми така була, просто от я вчора таксував, і така тема була прикольна. Мені каже, от тільки сідає, десь з цього району, да, теж, да. з Янгеля, тільки сідає з дитиною і каже, блін, нам типа наполовину треба вже бути там, а зараз 32 минути. Я кажу, наполовину четвертого? Вона каже, да. Тобто вже вони впадують, да, поняв? Да. Я кажу, все, зараз ми включаємо режим самоліта, це було в відосі, вроді би, mm-hmm. і все, і мчимо. Я дивлюсь, навігатор пише 18 минут до прибуття. Ну, це та сама історія. По болту, паня. Я розумію, а п'ятниця? Вечір практично, ну, пів четвертого. Все, то... А їхати, коротше, на шок туди, поняв? 40 хвилин, як мінімум. Ні, писало 18 по навігатору. Та писало, Віті. І я їхав, поняв? На заборі теж пишуть. На ліфі. Міст. Де оцей... Типа набережний проїжджаєш, там далі світлофор. Да, я поняв. Я там, короче, вдавив капця. Ну так, знаєш, не на всі бубки, а десь ну... наполовину. Ну, короче, їх там повжимало, типа мене вжало, і я, короче, міст проскочив супер швидко, знаєш. Потім, магістратська. Потім ще на деяких... Добрий день. Ще на деяких світлофорах, короче, я, типа, швидко ускорився, але так же само швидко став, типа, бо тому що вперся в наступний світлофор. Да, або затор, або світлофор. Я не пішов, типа, стандартною дорогою мимо книжки там і так далі. Я пішов через Максимовича. Я знаю, що туди довше, типу, ну, по дистанції на 700 метрів. По дистанції, да, но по часу ти виграєш капітан. По часу я там типу теж капцянув, знаєш, ну, типу, не сильно капцянув, просто було сильне ускорення, і в них склалося таке мнення, що я типу їду швидко. Хоча на самом деле я типу не перевищував, їхав 70-80, да, бо електричка, щоб, знаєш, не срати, короче, заряд. І по відтогі вони мені дали 40 гривень чаю. А, чаю. Типа, що я швидко їхав. Думаю, що я тариф... не швидко їхав, поняв? Я дивлюсь на часи, а я приїхав за 19 минут. Тобто навігатор писав 18, я приїхав за 19. Ну це ще ти нормально якби приїхав. Якби я не топив, просто це ще їхав, нормально приїхав. Якби я не топив, їхав просто як обична людина, я приїхав би так само за 18, ну хай край за 20. Тобто, я в таких моментах я би дав совет. Просто 2-3 рази капцяніть на світлофорі, щоб люди бачили, що ви дійсно спішите. Бо тому що коли ти об'ясняєш їм, що та це так не получиться, ви ж розумієте пробки,
І вони, типу, кажеш, будемо старатись, та да, й все. Да, да. І пару раз капцянув, щоб вони понімали і все чай. Ні, ну якщо реально по часу дуже мало, я кажу, можете зразу відміняти замовлення. Якщо я бачу зразу, що ми не співаємо, це 100%. Угу. Не питання. А в мене таке було, кстати. Рідко, але бувало, що відміняв. А я був рідко. Угу. А в основному їхав. Парнішка визивав на енергетичну. Угу. Знаєш, де це? Да. В сторону Стрижовки, да. Типу. Із Вишеньки. І я розумію, що це мені кайф, бо я якраз в Стрижовку зібрався. По окружні? Ні. І він такий. І він такий, ну не з Кінечної Вишеньки, а десь з такої, ну, знаєш, локації. Поняв, поняв. І він такий каже, а ми встигнемо, типа, за 5 хвилин. За щось там 12 минут чи що, щось таке, бо тому що там треба було йому, типа, зустрітися з людиною, а вона, типа, не чекає і коротше таке. О. І я, знаєш, знаю 100%, що він не встигне, що ми не встигнемо. Ну я хочу його повезти, бо мені треба в Стрижовку. І я кажу, ну, кажу, будемо старатись. Притих, можемо бути. Я поняв. І знаєш, щоб його завлікти, типу, в машину, щоб ми все-таки поїхали. І якщо, ну, він як вже варіант, сіл, да. То там вже, типу, таке, знаєш. Ну, да. І коротше, і виходить, ми їхали, і парнішка, я кажу парнішки, а є варіант, типу, набрати, щоб почекали? Він каже, ну, зараз я взнаю. В ітогі він там комусь, коротше, написав. І сказали йому, що, що, ну, у нього бач, ще 10 минут. Тобто, я поняв. Отаке. Сказав би я тоді йому, що ні, ми не встигнемо. Він сказав би, що, типу, все, відміна. Ну, і я б не виграв би цей заказ в сторону Стрижовки. Як варіант, так. Да. Так що отаке. Ну добре, пацки. От такий був гість. Сява, давно з ним знайомі. Десь будемо шукати якихось людей. До речі, якщо ви таксуєте в місті Вінниця, пишіть в коментарях. Обов'язково зустрінемося, і хочеться якусь нову людину позадавати ці питання, бо тих, кого я інтерв'юював, виходить, я їх всіх знаю. Підходити десь такого, хто таксує, до якогось таксиста, ну, з шашкою, да. Знаєш. Неправильно поймуть. Я, ну, типа, можуть правильно поняти, але, типа, будуть, мабуть, відмахуватись, та плюс я буду такий червоний, ну, весь. Коротко. То я скажу, да. Знаєш. Тобто, краще, щоб ви написали, ми собі зустрілися, і цікавий буде такий контентик, я думаю. І так, все тоді, пацки. Працюємо далі. Всіх благ. Щасливо вам.